Вишивати картини хмельничанка Світлана Могильникова почала 10 років тому. Каже, процес вишивки принадив тим, що під час нього відчуваєш душевний спокій. За цей період майстриня вишила понад 50 картин в різних техніках, більшість з яких оселилася в українських домівках та за кордоном. Я завжди виробляла свої роботи з любов'ю. Одна моя із робіт знаходиться в Нью-Джерсі, до речі, а друга в Петропавловськ-Камчатській. Ще декілька робіт в мене знайшли свої оселі в Криму, до речі, бо я дуже багато часу проводила в Криму, і дуже багато в мене там друзів, і я їм дарувала вишивки, дарувала картини. Першу картину Світлана Могильникова вишила за мотивами пейзажів художника-мариніста Івана Айвазовського. Найдовше працювала над іконою Божої Матері з немовлям розміром 95 на 75 сантиметрів. Жінка каже, початок роботи давався важко. Тричі вона сідала за вишивку і тричі її відкладала. А потім якось я зібралася думками і зрозуміла, що мені треба зробити цю ікону. Це моя гордість, тому що в кожній жінці, в кожній хаті повинна бути ікона. Кожен крестик, він індивідуальний, він кожен вишитий з такою любов'ю, він кожен має свою таку ознаку, що я навіть знаю, де я зробила помилку, а де я не зробила помилку. На всіх своїх роботах. З часом до вишивки нитками додалось захоплення вишивкою бісером. Нещодавно Світлана Могильникова почала опановувати кругову бісерну вишивку. Новітня така технологія, розробка, що вишивки починаються з центру вишивки і йдеться вона по колу. Це дуже гарна техніка і вона в кінці своєї роботи закінчується дуже гарним результатом. Під час карантину Світлана почала шити захисні маски, які оздоблювала індивідуальною вишивкою хрестиком. Для масок жінка використовує тільки натуральні матеріали – льон, бавовну та нитки муліне. Для мене дуже важливо, щоб кожна маска мала не тільки захисну функцію, але щоб для людини і було зручно в ній ходити. Тому це повинна бути дихаюча тканина. Я хотіла просто внести і подарувати людям любов, і щоб вони зрозуміли, що маска є не тільки захисною і має бути не тільки захисною спорукою, да, для повсякденного нашого часу, але щоб вона ще мала і якісь оздоблювання. Тому я почала вишивати міні-картини. Свої маски Світлана дарувала новим друзям, з якими познайомилась під час зйомок всеукраїнських телевізійних проєктів «Майстер-шеф» та «Міняю жінку». Я дуже подружувалася з переможницею першого сезону «Майстер-шеф» Світланою Шептухою. І, до речі, ми дуже в гарних відносинах. І я її під час карантину відправляла не одну із своїх масок. У планах майстрині – створення власного бренду вишитих екосумок. В мене дуже велике бажання зробити свою власну лінію сумок з моєю вишивкою. І щоб вони приносили і натхнення, і любов, і зручність для кожного його покупця. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.